Всім привіт! Продовжуємо детальне проходження Fallout 4 українською. Потихеньку підбираємося до квесту механіста і по звільненню форта для мінітменів. Можливо, сьогодні якраз і дістанусь. Hey. How may I be of service? What did you need? I no longer require your services. I wouldn't recommend that course of action, but you're in charge. Випадково не те зробив. Привіт, Хельк. Просто. Ada? Would you like me to go with you? Time to hit the road. Wonderful. I look forward to traveling with you. Точно, до речі, я ж забувся. Вітаю всіх з днем народження Тараса Григоровича Шевченка. Hey. Зовсім What can I забувся. do for you? Це вже буде... Ой, я навіть не скажу. 200 з хвостиком. Привіт, як це Ада, ще не робот-охоронець? Перше, ні, я не хотів її робити охоронця. Тому що, по-перше, переміщується і так з протектроном просто капець як повільно. Просто неймовірно повільно. Охоронець ще б повільніше рухався. Може живучішим був, але з цим рухається. Тому штурматрон все-таки краще. Ну, але руки то від охоронця. Гатинг. Хоча ні, там, здається, згані гатинг, це не охоронця. Руки тут просто самі руки від охоронця. Виглядає прям така накачана. Так, що я хотів? А, подивіться, що там по зброї нарешті, бо я думав так, закінчуються набої по цим калібрам, що я бігаю. І я зміню калібр. Але воно не закінчується. На дуже високій складності набої не закінчуються. Просто не закінчуються. Може, якби її не було, то... Бо вона з гатингом взагалі зараз. Двигун з містера Хороброго. Двигун? Ні, за сміливця не знаю, чи варто. Коротше, я зараз гляну, що можу робити. У мене вже наука 3, тому я можу щось із лазера взяти. Я ж сам не знаю. Замість ніг. А, щоб супер швидко було. Ну воно то так, звісно, але в нього броні там мало дуже. Плюс там руки можна щось чіпити, ну можна щось чіпити. А, є в мене там сміливця. Але я поки не став. Може чисто по приколу зробити, попробувати, але не хочу. Поки що. Так. Це що таке? Радієвий. Ні. 5,56. Ну, знову ж таки, блін, в мене немає берка на автоматичну зброю. Тобто єдине, що я можу, це взяти щось, що буде не на автоматичну, більше ефективніше, ніж цей. А ну що там в мене по цьому? 50 мм взагалі ні кажу, ні в те, ні в ворота. 45 мене 88 наносить. Ну це, в принципі, покращений максимум. Треба, напевно, цей 10 мм викинути. Коли зроблю, може, прокачаю 10 мм автоматичний, то може щось заміню, бо поки з нього ніякого.
Може щось з цим зробити. У мене 2500 батарей. Уже. Це, до речі, я ще не бачив, не знаю, де воно. Ну, на 50 в мене вже є. Це в мене теж є. Може з цього щось зробити. Давайте візьмемо цей. $7,62. Я досі не маю набоїв, я не знаю, де вони падають. До речі, ось просто збільшення шкоди на 25. Просто. А, це пістолет, я не знаю, чи я зможу з нього щось зробити. Я навіть не знаю, які бонуси класні, легендарні, от серйозно. Які потрібні, які кращі, які гірші. Калібра 3500. Ну, це коли я зроблю автоматичні, то вони швидко знищаться. Коли я прокачаю перк автоматичної зброї. Командос, бо поки що таке собі. Ну, не так багато в мене зброї, насправді. Ой, не сюди. Так, це що, 5,56, 1500 набоїв. А, в мене ж нема 4 рівня. Можна 93 робити, зараз 81. До речі, а що я можу зробити своїм? Давайте глянемо спочатку. 90 метрів. 30, все, 10-мм вже нічого не зроблю. З нього майже ніякої користі немає. Тільки тарані відстрілювати. Так, 45-й мій, з яким я бігаю вже давно дуже.
Це мене 45 калібра вже 1700? Угу. Ну тут нічого не можу. Можете це поставити на 4 рівні, тут просто перемін. Ну, авто можна зробити, але авто в мене немає перку. Adding a bit more punch to your weapon, sir? Можна поставити ось це і буде, ну це в принципі від стегна буде точність погана, але я від стегна майже не стріляю нікому. Коліматор поставити чи що? Ще краще зробив з 45-го, що це вийшло. Пружинася 45-й. I've never lost anyone before. This failure is new to me. Що краще збільшення шкоди на 25 чи ігнорування 30 опору. Так, глянемо, що ми з дробовика можемо зробити. 135 посилений. О, ми можемо ще підзвищити шкоду. 156, боже, дробовик і так дуже боляче є. Я вже забувся, що в мене ж було. Після 3-го рівня треба було покращити.
Дробовик з глушником завжди дивився, як взагалі в гру додають таке, як можна дробовик переглушити. Так, на нього дальність так коротко ставити йому ще. Компенсатор то взагалі їх буде. Тут 56. Може я дробовиком буду грати та й вбиванювати всю іншу зброю. Ні, на 10-метровий викинути, я ним не користуюсь. В нього майже ніякої користі, нічого не робить уже. 31 шкоди занадто мало. Хоча він часто стріляє, але хіба що якийсь крутий модифікатор буде. Так. Критичне навчання обновлює ваші ОД. Це, до речі, цікаво. Ну, ось 3 на батарею. Мені здається, 30% генерування краще, ніж збільшення шкоди, хоча... О, до речі, я тут уже все поставив, правильно? Що міг? Від безодня. Чекаєш на Скайрім у космосі? Ти про цей... Звісно, про Starfield я чекаю. Ну, про що ж ти можеш, як не про Starfield? Давайте спробуємо, що я можу зробити. Так, про Starfield чекаю, звісно ж. Буду брати, напевно, на релізі. Так, стандартний компенсатор, фотонний активатор. Дальність 200. Вомбат. Вомбат. И вомбат. Вомбат, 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 вомбат. «36? А чому так мало? Тобто батарея може 36? А що це за так мало? Я ж тут бачив якийсь 108 наносить. Збільшення шкоди на 25%. Ну це не така велика різниця. А, це пістолет. Це автоматичний. Та я зрозумів. Це я зрозумів. Вітання всім, Алгор, привіт. Немає на вас зелених, ви у грі розстрілюєте дерева. Там так дерева не отримують ушкоджень. Точно. А стоп. Ні, тут, здається, не отримують. Так, якщо взяти, тоді конденсатор максимальний. Форсований. Ствол взяти покращений снайперський. 29 вже непогано. Повна ложа. А що краще із цих двох? Напевно, нижні. А тут снайперська. Ну тут треба довгий приціл розвіднику ставити. Але тоді це буде в мене ще одна снайперська. Блін, лазерна снайперська, ця снайперська. І вони приблизно ту ж саму шкоду наносять.
Хоча він герой 30% опору цілі. І насадка. Блін, а дальність яка просто капець. Ще більша дальність. Що це означає? Це означає, на такій відстані буде менше шкоди. Що в мене вийшло? 129? 129? — 129 і він ігнорує. Швидкострільність. Це 50-й калібр. 115, але він... Легше по... You certainly know your way around a workbench. О, нове завдання. Це поки я тут робив щось мені. Та й наговорив на вухо, щось там знов. А, ну туди ми ще дістанемось. Ми поки що Емоджен та її коханець. Так. Зброя, де це зброя? Ти що, не хочеш таке? I've never lost anyone before. This failure is new to me. Може взяти коротше. Це він стріляє як автоматичний, ну не як автоматичний, як нормальний. Не автоматичний швидкість. Але шкода в нього як... Шкода в нього як снайперської. Але річ в тому, що я не зможу ним стріляти на короткій відстані, хоча... Так, мені треба скинути цей 10-мм, з них уже користі ніякої. Так, це автоматично теж скинемо. Поки що хочеться буде. Можу в нього забрати такий приціл і просто і буду ним стріляти як на середній відстані. Або його поставити замість... В принципі, цей довгий приціл, він не такий, щоб і дуже довгий. Середньо в мене є це. На ближню це. Ну, коротше, буде якось так, а там розберемось, треба попробувати. Ну це, по ідеї, має дуже сильно бити. Ну так, наближення однакове. Цікаво, скільки він бере в режимі
Ага, він так само, як і той бере. А, стоп, ти ще не той взяв. Так само, ну тобто вони однаково. Що очевидно, що логічно. I hope you find your son. — 191. Чому мене так багато? Що мене так багато займає ваги? Ну, взяв пару гранат, це не то. А, модифікації може. Та ні. А, в нього б'є маленький, 12 всього на все. В принципі, тут зорі 10. Але при його потужності. Добре, добре, так. Треба рухатись далі, бо. Зброя зброєю, а треба мені рухатись. Ну, сюди. Потім сюди по квесту Кеботів. І на General Atomics тихенько наближатись. Зараз будемо все лазером випилювати. Буде. Ада буде своїм міні-гатлінгом. Ой, цим кажу. Ну так, міні-гатлінгом. Хоча який він міні. Я буду цим здалеку. Напевно, не знаю. Що це за жіночий кухонний робот з міксером замість руки? А що, не хотів би собі такого на кухоньку? Періодично там. Бі готував або завжди. І захищав. Тому що з таким виглядом можна ще захистити. Бі міксер так бррр. А то друге величезна. Це міксер, це зрозуміло. А то штука, дивіться, що це таке? То страшна штука в правій руці, в неї просто страшна. Це Ада. Робот, якого власника котрої розстріляли. Але він записав. Це сюди телепорт? А, тераса. Ага. Так ось де воно. А я тут думав. Блін, а я ж силову зняв, то капець. Я ж в силові вже ходжу. Повертаємось назад. І запискою щодо механіста, що якийсь там механічний псих хоче армію роботів знищити всю співдружність. І ми рухаємося до цього механіста, тому що її треба звільнити. Нас по дорозі атакують постійно роботи. Ну, вони хочуть її знищити, напевно. Постійно атакують. Ми от виясняємо, що до чого, може ми приведемо її, вона покине нас. Поки що і компанії вона дуже з цими модифікаціями дуже страшна. Зараз побачите, як вона б'ється. Так, тоді, напевно, підемо. Так, хоч сюди. Треба було поспати, щоб бонус взяти, але я не знаю, де тут можна поспати. Ну як, там можна поспати зверху, але там глючить воно, там їх постійно немає. Насправді, це Ада, це тільки третій, це по DLC, так що можна навіть не рахувати. Я, коротше, бачив тільки двох поки що компаньйонів. Ну, перший Преслі, всі його бачать. Престон. Котсворт. А, ні, перший Котсворт, потім Престон. І оце Ада по DLC з'явилась. І все, я більше не бачу компаньйонів. Тут в цій грі що, дуже мало компаньйонів? Чи то мені не щастить, я їх не бачив. Як я не знаю, як мені може не щастити, якщо я уже стільки локацій відкрив, дивіться, скільки я побував, да. Оце все я побував. Не просто пробіг, а в кожну зайшов і все подивився, що можна було.
От всіх цих. Все, що світиться, це все я був. Все, що світиться таким зафарбованим. Отаким контуром ще й не був. Ось це вже все обходив. І тільки 2 компаньйона. Базової гри, і ось це вона з DLC. А, да, я ж сказав, що вона з DLC. Який дозволяє будувати власних роботів. І модифікувати. Давайте там по дорозі. Ну, по дорозі це, так би мовити, дуже гучно сказано. О, оці ржаві дияволи, вони з'явилися. Вони, коротше... Вони полюють за роботами. І... Угу. Вони полюють за роботами і збирають собі їхні частини, вдягаються в них. Тому спочатку нападають роботи, потім приходять ржаві дияволи, вони знищують роботів, а потім починають за нами полювати. Не зрозуміло, до речі, чому. І ми це скоро вияснимо. О, до речі, у нас є турелька. І скільки вона носить? Повністю. А ця? А почекай, але це теж. Ну тобто тут не зрозумієш. А хто там, до речі? Рейдери, стрілець. Я так розумію, вони не будуть говорити. Ну так, звичайно, навіщо? О, пішу. Бачите, вона просто заходить і мінігативно всіх розпилює. Поштова площа. Не знаю, чи мене граната, чи що, але щось дуже боляче. До речі. А я ж вдягнув броню, яка мене має автоматично зцілювати. Я тепер вже зрозумів, що... О, поламалась рука. Що бонуси не броні... Ой, не зцілюють. Ось у мене автоматичне застосування стимулятора, коли падає здоров'я нижче 25%, воно не спрацювало. Тобто броня внутрішня, натільна, так би мовити. Якщо ти знаходишся в силовій, її бонуси не працюють, легендарні, схожі. Треба повернутися, поремонтувати руку. Щось не помітив, чи то мене її минулого разу відстрілили, поламали, чи це зараз. What are you building? 127, 170, 300, ого. Ну, в принципі, це перший раз я ремонтую алюміній проводку. 39, 110. Ну, і повністю поламали. Ну, дешево, просто сталь. Може, це саме. Може, це мені, знаєте що? Напевно, не буду поки замінювати частини. Я думав замінити частини броні, але поки що не буду. Єдине, що в цій грі нормально зроблено, так це сила броня. Ні, я б не сказав би, що це єдине, що в цій грі зроблено. Нормально. В якому плані? Те, що відрізняється від попередніх частин? Чи що саме?
Давайте підемо, поштовху. Спробуємо тут зберегтися. Ой, не зберегтися, а поспати, щоб збільшити досвід. Якщо ти попередній не грав, я не знаю, чи ти порівнюєш з попередніми, чи ти взагалі дивишся на це як на шутер, тому що тут не треба дивитися на це як на шутер. Тут все-таки режим ват справив. Щось нове, що склало душу. Просто треба розуміти, коли хтось говорить, що тут в цій грі таке, щось таке. Ну, треба розуміти, чи це, ну, як порівнювати просто з іншими шутерами, чи порівнювати з іншими Fallout'ами. Це ж велика різниця. Це дуже величезна різниця, якщо оцінювати цю гру. Якщо дивитися порівняння з іншими, то згоден. Тут, крім того, що силової броні, яку дійсно зробили круто в цій частині, саме інвентар, це, ну, вигляд, а не так, як раніше. Як раніше, ну, раніше ви знаєте, як була силова, вона була просто звичайною бронею. Вона була. Bar's open. Just don't get so drunk you shoot up the place. Тоді згоден, так. I'll take a look. Sure. Все інше майже не зазнало змін. Це просто графіка нова в третій. Що? А звідки в мене 12 тисяч? Тож було недавно 6, 7. Це мені так багато тисяч надавав. О. Виконано. Фортпост Зімончик допомогти. А це що це таке? Це автоматично хтось захистив форпост? У будь-якому випадку. Зараз подивимося, чи заглючить, чи ні. Тут глючить збереження. Коротше, береш кімнату, а зверху кімната не дається. Need a roof over your head? Only place in town. Так що, якщо дивитися порівняння з іншими, так, я згоден. Тут зроблена силова броня, дійсно прям видно, що постаралися, а квести, рольова система, ну, звісно, рендеринг покращений, візуальний, тобто тут не скажеш візуально, тут все гарно, ніж в частинах. О, бачите, тепер не заглючило. А от стосовно квестового наповнення і такого, то таке собі. Справді, ні, воно гарне, в принципі, як продовження третьої частини. Але Fallout і New Vegas квести, мені здається, більш якимись, не знаю, живими. Там вони мені запам'яталися, не знаю чого. От якось відчуття від них було краще. Можливо, навіть в третій від деяких. Треба буде ще пограти основний і ці. Ну, я вже мовчу про любу систему з 4 стрілочками і одною характеристикою харизма, яка відповідає за всі повністю реакції на будь-що. Неважливо, як тільки в тебе там інших характеристик, ну то вже таке. Те, що вже страдає з те, що знищилося після другого Fallout. Так, ідемо по цій дорозі і ми дістанемось до нашої цілі. Це ж... А, це вони тут лякають. Стоп! Є ж поселення тут. А, не тут. Не тут, не на цій вулиці. Так, все в порядку, я забувся. Особливо стрільби вона тут, ну, краще, ніж в попередніх Fallout'ів, але тут воно все таке саме. Книгарня. Блін, я не збирався книгарню відкривати, але вже доведеться зайти. Опа. Привіт. Дякую за фоллоу. Я узкий. Здається, я правильно прочитав. Ой, да, а то я щось пропустив. Фоллоу. Але, враховуючи які тенденції, то є факт, що ця ще Fallout буде дуже довго соло-проектом, і невідомо, коли вони знайдуть собі можливості і сили почати робити п'ятий.
Мапа оновлена, бачите, щось взяв я. Тут завжди сейфи є в таких штуках. Ось тут взагалі нічого немає. Ну, нема так нема, пішли далі. Зараз нові ігри не розробляють, так що напевно буде ремейк третього Fallout. І таке може бути. На 4-му рушії, до речі, може таке бути. Але тут проблема в тому, що в 3-му Fallout не підходить система діалогів в 4-й, тому що їм доведеться її спростити, якщо вони нас посадять на руші 4-го. Якщо раптом хтось захоче так переробити. А, ремейк, може ремастер. Але знову ж таки, там їм важко буде перенести, якщо, наприклад, таке зробити. А просто покращити все, напихати, то так це текстурами та модами вже зробили. Зробити на руші цього дадуть якихось ендерно-правильних легіонерів. Угу. Це буде важко. В тому плані, що там в розмовах перевіряються вміння різні, рівні. Що пам'ятаєте, там і вміння ти прокачуєш у відсотках. І там в діалогах багато що де треба, а тут такого немає. Є тут інколи характеристика, поки що я бачу, перевірялась інтелект. І харизма перевіряється у всіх інших діалогах. І все. Рольову систему, на жаль, таку, як в другому, вона вже померла ходом. І в неї в 5-му навряд чи воскрешать. Ну, щоб кількість діалогів залежало від... Ну це ж, це стільки роботи, писанини, ніхто не хоче цим займатися. І воно більшість цих людей не хочуть читати, тому що в першому там залежить від інтелекту, характеристик, сили, там ж різні були діалоги, можна було відігравати різний геймплей. По-різному взагалі грати. А тут все спрощено, всі однакові повністю. Та тут ж 2 метри, ти чого? Треба було так стрибати. Так, ми продовжуємо там, де ми зупинилися. Це ще боюся за 5-й, за 6-й цей Elder Scrolls, боюсь, там теж буде, напевно, таке спрощення. Skyrim уже був спрощенням неймовірним, а що вони на 6-му поспрощують, важко навіть сказати. Натиснув одну кнопочку, щоб зробити тихе вбивство на відстані, і все. Ой, навіщо я ту штуку взяв? Або press X to win, і все. Куди я прийшов? Мені десь туди. Time to die! I don't think we're alone. You pay for that! Яка там нарізає, дивіться. Зараз ще запустить свої голови лазера, то взагалі. The last of them. А, не встиг.
Я поки зберуся стріляти, то вона вже всіх переб'є. Much of a threat after all. Who's out there? The jet woman. Тобто третій спитати в третій рейці про Емоджин. Третій рейці? Це третя рейка? Дичавіла собака. Did you hear that? Found you. Це Oh, hell no. Take them down. О, рейдер бос. Ого. Це живуче. А, ну попаде по ньому чи ні? Він не прострілює. Never fear, sir. We'll emerge victorious. Takes care of that. Напевно, багато буде залежати від Microsoft, а можливо вони захочуть зробити вже 5-й Fallout яку якусь статусну рольову для Xbox в дусі старої школи. Я держу гранату. Ну дивися, враховуючи, що у них 5-й, це... Ну так, від майків, напевно. 5-й тест Skyrim, то може 5-й типу крутий. Але я щось дуже сумніваюся, серйозно. Я щось дуже сумніваюсь. Let's take them out. Рейдер бос. Відволікаємось від твоєї цілі. Де ця третя штука? Третя... Рейса, релька. Ага, вона, он вхід. Так, це вхід, це не вхід. Це що таке? О, дивіться, сяюче. Неправильно зброя. О, мати виводка, перший раз таки зустрічаю. Дивіться, яка швидкість. Угу. Куди ти її запхала? Дивіться, Блін, ну що ж ти робиш? Запхала її, ну там, здається, не було нічого цікавого. І текстури запхала. А як куди потрапити? Ця штука кріпова мені не подобається. Це просто тут хтось спав. Мені туди, але там нема заходу. Треба значить робити ще далі. Коло. Ходу.
Я просто люблю космос, і тому Starfield мені, ну якщо вони зроблять, звісно, його класним. Вони пишуть, типу, амбіційний дуже проект. Ну те, що вони показали, поки що то там багато що цікавого, але якби не було банально нудно. А про Skyrim в космосі я давно мріяв. Як я вже казав, мені подобається космос. О, може це воно? А, ні, це книгарня. Книгарня ми не заходили, давайте заглянемо. Чи заглядали? Чекайте, ми заглядали куди? Ми в супермаркет заглядали. А, ні, ми в книгарню заглядали. Назад, на вихід. Так, піду я чай поставлю. Я зараз знову буду збиратися, так як вчора збирався. 2 години, так і не поставив. Я вже пив, але щось мало. А що показала? Здається, в останньому відео тільки тот є, який щось розповідає. Ні, ну те відео, що єдине воно, я більше не бачив відосів по Старфілду. Ну, тобто вони показують, що це амбіційний проект, будівництво на планетах, 40 планет величезних, по яких можна ходити. Чи скільки там він казав, близько 40, чи скільки, я не знаю. Дуже великих. Ніби там і більше таких. Пару уривків боїв космічних, пару уривків будування і. Що там ще? Ну і все, я більше їх відео не бачу, я про нього говорю. Ну, бо більше я не знаю нічого. Більше не цікавився. Так, чекайте, ну. Чекайте, ну. Куди, так? Зараз вода закипить під будівлю Mass Fusion. Та що таке? Я йду сюди, а воно мені постійно будівлю якісь відкриває. Should the need arise, these reinforced structures would make excellent cover. Добре, підемо в Mass Fusion тоді, бо я потім забуду цього подивитися. Так, тут ніхто на нас не нападе. Я так залишу, поки буду робити собі цей напій. Збережусь. Тут той ще брехун. Хотілося більше інгейм побойду побачити. Та тут так, брехун, то якісь нарізки з тестування рушія цими розробниками показали. І кінь пойме, що насправді воно буде. Тому виглядає дуже дивно, тому що будівництво баз і польоти між планетами, детальне дослідження це що? Це No Man's Sky? Тільки No Man's Sky ми маємо процедурно генероване величезне, а там буде якби квест, сюжети, якісь там події. Ну, коротше, важко сказати. Можливо, на І3 в цьому році щось буде. А стоп, коли І3 в цьому році? Десь влітку? Чи коли я щось не дивився? Так, це за пару хвилин повернусь.
I've never lost anyone before. This failure is new to me. Добро. Так, я повернувся. Там сюди. Mass Fusion. Я частину будівель заходжу, а потім повертаюся по квестам. Їх теж не раз було. І виходить, що інколи по 2 рази зачищаю, що. Ну, тому що пробігти повністю по квестовому об'єкту, який зазвичай десь там в кінці не вийде. З одного боку. З іншого боку, залишати всі будівлі, які ти відкриваєш недослідженими. Ось таке. Я так не роблю. Оу. Яка скульптура. Ну, в руках тримає. Якісь сфери. Стрілець. Не бачить мене? Цікаво.
Я побачив. Вже пізно. Let's get this done. Hopefully, that's the last of them. Ого. Які тут величезні структури. Блін, як це звикати дивитися вгору? Це мав бути Don't have the card. ліфт. Make sure you don't leave anything useful behind. Де можна йти? Sweet. Це що, шахта ліфта? О, термінал. Приймальня, хоч один термінал робочий. Там що тут? Нічого цікавого. Чекайте, це ж має цей так само стріляти точно, правильно? Gotta find the card. Ну, тут буде або квест, або середній. Ось навіщо, до речі, стосовно цього доповнення. Можна встановити їй модулі хакерства або зламу, і вона може зламувати або двері, або термінали. Я нам поставив їй термінали зламувати. Так, опа. Think you can unlock that terminal? Certainly. Let me get that terminal unlocked І for вона зламує термінали. Є проблема, вона не може дістатися в місця, де які завісають. decent security, Тут but I нормально don't все. think it should keep me out. Let me try something else. All done. You should be able to use the terminal now. Тому що вона зламує будь-яку складність. Що фактично нівелює необхідність повністю в цьому самому. В одному умінні. Його просто можна не брати. Але в деякі місця вона не може залізти. Вона ж не стрибає. Вона тут телепортується, але. Ну, телепортується чисто не по лору, а просто телепортується. Як і всі напарники.
протектроном. Запускаємо протектрони. Завжди було весело з протектронами. Раніше з турелями. Відключено. Ой, слава Богу. Powering up. Protectron on duty. Ідіть робіть. Ви хто такі? Protect and serve. А, я звідси прийшов. Вудка. Це в якого у нього вудка? До речі, це був звук схожий на кротощурів. Ні. Це він мішки з цим, з... чим це? Situation normal. Law and order has been restored. Intruder. А, ну, 83. А, ну це, напевно, так само і ця. Identify. 83, а ця? Ну, так само, правда? Оу. Оу. Це псих. Failed target identified. Це він стив так вистрілив. Approach and ice. Valve. Law-abiding citizens will not be harmed. Дай пройти. Тут пастка мала бути. Done, sir. Ну, була так була пастка, я ж не буду її. Ось пастка. Чомусь вона червона. Я ж не шкодив пастку. Hopefully the reward will be worth all that effort. Угу. Не перший раз вже такі бачу пастки. Рейдери ще ті божевільні. Sensors to spiked. You may want to hold your breath. О, ще один. Архів. Йду на переписку.
Якийсь та сильно нервований чолов'яга. Last mistake. О, легендарний. Легендарний щось випаде, легендарне. Закину туди, як думаєте? Ні, не закину. Упс. О, як вийшло все. Не дуже передбачувано, як завжди. Я випадково впав. Жесть просто, коротше. Я впав. Оскільки мене падіння наносить шкоду навколо мене, то зачепив протектрона, який тепер теж проти мене. Протектрон відвалив. Бачите, зайняти серйозною роботою. Continued resistance is unlawful. О, впав. І зламався ноги. Це вже не перший раз. Це вже третій чи четвертий, я не знаю, які порахунки вже заробився. Легендарний цей. Легендарний. Ну що, до опори електрики? Третій чи четвертий легендарний ворог, який падає з висоти і розбивається насмерть. Ось він. Пав з висоти розбився насмерть. Плюс 3 до всіх характеристик, якщо ваш рівень... У мене вже така є штука. Це грати на межі нижче 25%. Мені треба цей радіоактивний. Здоров'я падає, не було зрозумілій причині. Ранець треба, щоб був, тому що ця броня дуже низько стрибає. Ось так, тепер всі протектрони проти мене, ну, точніше тих два, що я викликав, але що зробити. Не буду ще перезаходити через те, що випадково таке вийшло. What? Who's there? Got it. It's dangerous to be standing out in the open. Let's move. А тут ще є підйом наверх.
careful. This noise could be masking an ambush. Hey. О, ядерний блок. Прикольно. Скільки він бігає? Екстремал. May as well take what we can. They won't be needing those items any longer. We may have an enemy nearby. It down. Оу. Дивіться, де пібой стоїть. Оце я випадково помітив. Я просто став уважніше більш дивитися по сторонам. Щось я якось більше відволікався на мінімапу і на лутання, ніж на огляд локацій. Кілька локацій. А, та така музика грає. Оу, силова. Окей. Can you see us, sir? Дивіться, зараз вона його лазером, як що він зробив. Зараз зарядить. За секунду. Якщо попаде, звісно. Не попало. Якби попало, то це секунда і все, його нема. Іншу зброю візьмемо. Це не так точно. I'll cover you, sir. Not much of a threat after all. Краще підійти з дробовиком, що це. Це 45-та. 45-та погано, правильно? А, це ми просто... Дуже складний. Ех, не відчиню. Тут, в принципі, його видно, але далеко падати. Я там не впаду, звісно ж. Ну, тобто не розіб'юся, бо... Ми що мали знизу побачити? Я дивився на цю, вона мені але я дивився не туди на те, куди треба, як завжди. Дивився на статую, а треба було дивитися на щось інше. Nice. Ваші аргументи мають переконувати. Це що це означає? Це тут взагалі чи ні? Здається, не тут.
І що це означає? Ну це сила. Мене сила дає мені. Давайте виліземо, просто перевіримо. Шість. У мене сила, здається, дається якимось іншим. Сила спритність. Сила спритність. Ну так. Ну от сила спритність. Не те. О, це в мене рівень є? А я не обрав? Серйозно? Блін. 5. І спритність 5. 6. То що той пуп здає? Коротше, якийсь баг незрозумілий. Що він дає, не знаю. Ваші аргументи мають більше сили. Що це означало, незрозуміло. Ні, ну я здогадую, що це більше переконання коли ти там якісь ці виконуєш речі по домовленості, балкон Fusion, це вихід назовні. Але тут же ж харизма впливає. Це по-перше, по-друге, ну такий собі опис. Напевно, треба сюди застрибувати. Ой, далеко падати. Навіть ядерку завалялося. Але нам треба сюди. Ну, підемо сюди. Я поки чай поп'ю. Треба тільки щось полікуватися. Швиденько.
information here is troubling. My light's been hit. О, ми, напевно, прийшли у цій третій, як її там. Find anything useful? Добросусідство. Hey, hold up there. First time in Good Neighbor? You can't go walking around without Без insurance. страховки, ще один вимагач. Insurance? That's right. Задовбав. Insurance. Personal protection, like. У мене є You hand персональний over захист. everything you got in them pockets, or accidents Гора start горби. happening to you. Гора зброї в себе. Bloody accidents. Time out. Someone steps through the gate the first time, they're a guest. You lay off that extortion crap. What do you care? He ain't one of us. No love for your Я mayor, пам'ятаю, then? здається, Хенкоку. I said let him go. You soft, Hancock. You keep letting outsiders walk all over us. One day, there'll be a new man. Come on, man. This is me we're talking about. Let me tell you something. Now, why'd you have to go and say that, huh? Breaking my heart over here. You all right, brother? Не пану, він заспокоїв цього. Ну він би закінчив би так би або з ним, або зі мною. Your face. Something happened. Like it? I think it gives me a sexy King of the Zombies kind of look. Big hit with the ladies. I'm a ghoul, you see. Я в Lot of курсі. walking rad freaks like me around here. So you Я might думала, що wanna може keep щось those інше kinds of пробличив. questions on the low burner next time. Good neighbors of the people, for the people. You feel me? Everyone's welcome. Good neighbor? That what you call this place? That's right. We cobbled this little neighborhood together out of the freaks and misfits that just wouldn't be accepted anywhere else. You'll see. You make enough friends here, you'll call this place home soon enough. So long as you remember who's in charge. Well, hello. Everything here is guaranteed to Uh-huh. injure, maim, or kill at your discretion. Except me.
I only kill when I want to. Клео, нічого собі. Турматрон, у мене такий точно, вже є навіть раніше. Але в неї колебла прикольно. Who? What are you? I'm a woman, baby. Can't you tell? Oh, of course you are. It's just all those metal plates. You're a robot, right? A very womanly robot? Was that a pickup line? I've heard better. Now, are you buying anything? So, what kind of weapons do you have? Anything that can kill a man, I sell. Except suicidal depression. That is unfortunately not packageable. Now, are we doing business? Maybe later. A girl doesn't like to be kept waiting. Cleo. Don't worry. I only test the weapons on customers I don't like. Feel free to browse. Let's see what you have. Purchase a variety in case of boredom. Нічого цікавого. Що з одягом? Теж нічого цікавого. Каркасової броні. А навіщо мені? Брухта, набої. Гарматне ядро таке дороге. Ядерна батарея 7 коштує, так? Як 308. І можна зламати. Деактувати можна. Знаєш, така сама броня? Ну так, тільки немає цього блейбла. А може є? I've got a weapon here for every situation. Hunting, protection, cold-blooded murder, hot-blooded murder. Старий Капітолій. Jeez Louise, that's some tin can. Десь дискаунт ж. Hey there. You sticking around, you'll need to join a crew. I hear Bobby No-Nose is looking. Always a catch with the No-Nose, but she pays. Бобі. Oh, Daisy. Face walks into my store, and you're not even screaming yet. Very polite. You let me know if anything catches your fancy. Did you say something about people screaming at you? That's right. Some newcomers have never seen a ghoul before. Can't handle a friendly face, I say. So you need some supplies? What's it like, you know, being a ghoul? Well, it's a lot worse when people always ask you about it all the time. But I guess I can't blame them. On the upside, I look pretty good for being over 220 years old. Now, were you buying anything? Wait, you're 220 years old? Okay. It's more like 270 years. But don't go blabbing that to everyone. Being a ghoul means you live a long time. You stop counting birthdays.
Do you know what it's like being that old? Ні. What's it like? It's like being in a time warp sometimes. Hundreds of years between you and the 20-somethings running around here. Not that you'd know what that's like, would you? More than you might think. Well, now you're just making fun of me. If you were as old as I was, you would have been around since before the war. So let's hear it. Come on. Tell me what the world was like before the war if you're so ancient. What do you remember? Oh no, that's cheating. You first. It was pretty much what we have now, just with less rust. Yeah, that's true, isn't it? Well, you're either the most well-preserved ghoul I've ever seen, or you're the second best bullshitter and good neighbor. Ah! So, what do you remember about the past? Oh, sweetie, I was an angry young woman back then. Thought the world was sick and wouldn't give me my due. Then it all ended, and well, I ended in a way, becoming a ghoul. Maybe when you get to be my age, everything starts to look like fate. Anyway, I like your story better, whether or not it's true. It's the truth. All of it. You know, if you haven't already, you should check out the Hotel Rexford. There's another pre-war ghoul hanging around there. Well, we should get back to business. What are you picking up? What kind of things do you sell? Oh, a bit of everything. Canned beans to chems. I try to take every weird bit of junk the caravans are willing to trade. So chances are you'll find something to your liking here. Ready to take a look? Got any work? I do, actually. Super mutants have taken over the old Boston Public Library. I got a lot of fond memories of that place from when I was a Публічну girl. бібліотеку я ж там був. Human. А може не був. Get those lumbering brutes out of there, I'll pay you 200 caps. I don't think that's enough money to cover clearing out a whole building. You got a good point. We'll make it 250 caps. What's a super mutant? They're big, green, and destroy or kill anything they come across. Except other super mutants. That's why I'm putting up the money. What do you say? Anything more you can tell me about the library? A lot of those pre-war buildings have automated security. Robots, turrets, that kind of thing. Lot of computers, too. Hope you take the job. You might not believe this, but I was a shy child. Books were like my best friends growing up. You got a deal, Daisy. Thanks. Hey, while you're there, Схоже, я там ще не could був. you return Інакше this була book б for me? опція It's from завершити. the library. Don't even ask how long it's been overdue. Угу. Точно. Hey, Ще один Daisy. квест взяли. Got some good deals. You won't Але це такий believe квест, блін, what's піти in the зачистити is it бібліотеку. food or not section. Sure. Let's take a look. Everything's guaranteed to last. Until it doesn't. Що в неї є? О, ядерні блоки продаються, бачите, можна купувати, але поки що мені якось чином вдається поки що достатньо на фармі. Ну і все потрохи. Буквально. Все потрохи. Це вона там живе. I suggest we take as much as we can carry. Hey, you. Looking Bobby. for work? І це Бобі. What kind
It's good work, under the supervision of the best boss you'll ever have. If you don't mind a little manual labor, and don't ask too many questions, you're in. I'll give you 50 caps to start. Там теж? Interested? А, це вона туди телепортнулась? I'm gonna need more to go on here. There's a project I'm working on. A big one. One that could get me into lots of trouble if the wrong person finds out. So a little discretion is called for. I got a delicate house of cards going here, you know. You can do better than that. Fine. Take 100 up front. This is just a bad deal. Trust me, there will be much more later on. Just take the 50 caps. I'm gonna need more to go on here. There's a project, so little to... Sure. I'm in. That's what I like to hear. Let's go inside. I'll give you the lowdown. Розкопки. Без носа Бобі. В принципі, вже можна брати всі квести, я вже всередині, залишилось не так багато відкритих локацій. Це мені вверх чи вниз? Ага. Ну, це що зверху? Зверху нічого. Та щось в неї там є. Взагалі не будемо красти. Ready to get to work? Are you gonna tell me what we're actually doing? Look, we're pulling a job here. Big payoff. Taking some things that aren't technically ours yet. Крадіжка чи You що? expect me to work for you? I'm gonna need more information than that. Curious type, eh? All right, I'll spell it out for you. You are gonna be doing some digging. Копати. What are we digging for? Buried treasure? You could call it that. But seriously, lay off the questions. The other two are down there digging already. Go give them a hand, will you? Дійсно копають. Що там по масі? Bobby. Well, what are you waiting for? Get digging. Які тут всі капець. Я не буду зараз туди йти, я хочу виконати ж цей квест, я його взяв і... Зараз підемо поговоримо з цим, як його? Тим Копелюсь. І продовжимо шлях на Піденесі доздовж берега до заводу. Хенкока. Hey, Daisy, glad you can make it. How's my favorite girl doing? Didn't I see you on a date with Morowski the other day? Тут всі вийшов. He wishes. All right, we're getting off track. What was I saying? Oh, that's right. What matters? We freaks gotta stick together. And the best way to stick together is to keep an eye out for what drives us apart. You feel me? Yeah, you tell it like it is, Hancock. Now, what out there in our big friendly commonwealth would want to drive us apart? What kind of twisted, unneighborly boogeyman would want to hurt our peaceful community? The Institute and their sins! That's right. Who said that?
coming up to my office later, you've earned yourself some jet. The Institute. They're the real Institute. enemy. Not the Raiders. Not the super mutants. Not even those tools over in Diamond City. I don't know, Hancock. I'd sure love to give McDonough a kick in the ass. Hey, we all know I got my own personal beef with that lardhead. But stay focused. Now, I want everyone to keep the Institute in mind. Мені теж інститут не Starts подобається. acting funny. When people are doing things they don't normally do. When family starts pushing you away for no reason. We all know who's behind that kind of shit. And the only way to stop it is to stick together. They can't control us if we're not afraid. Now, who's scared of the Institute? Not us. And which town in the Commonwealth should the Institute not fuck with? Good neighbor. And who's in charge of good neighbor? Hancock. Of the people, for the people. Whoa. Now that is some armor. Check out those hydraulics. Hi. Yes? Якось вони не так, як інші вдягнуті. Ліга спогадів. Yeah? What, I look like a bartender? Take your troubles someplace else. Глянемо, що це таке. Що це таке? Я таке бачив у цьому. Згадати все, здається, називається фільм. I think you've stepped into the wrong place, Irma. sweetheart. You don't look like you need the memory den. Do you even know what we do here? Ого, яка жіночка. No idea. What is this place? The name's kind of a big hint. Memories. We let our selective clients relive the past. And we don't accept just anyone. Не приймають всіх, що? Why not? Look, it's no secret that reliving a memory can be about having a good time. Or helpful in remembering something you've forgotten or lost. But like anything worth doing in life, honey, it's got a kick to it. And the first time can be traumatic. So I keep the client list very small. People I trust. It helps us avoid a lot of unpleasantness. You're cautious. I respect that. But I think I can handle it. If you'll just give me a chance. I'm sorry. We have to be very selective, and we're just not looking for new clients now. I get it. I'll go. I'm sorry we couldn't help you, sweetheart. Maybe some other time. Виглядає якийсь як публічний дім. І вона явно вдягнута не для того. Дуже страшно посміхається. Дуже страшно. До речі, я поки не буду починати, бо я не знаю, куди воно доведеться. Точний квест. Говорю з цим, вона точно знає щось. The memory loungers are complex pieces of equipment. Please don't lean on, jump on, or kick them. Вона нічого не скаже. Sorry, but the memory den isn't accepting any new Потім її clients підкуплю right якось. now.
потім сюди зайду, виясню, що тут відбувається. Can't believe it. He looked just like Sammy, too. He sure as hell didn't act like Synth. Institute thinks they can replace people with synths in this town. They got another thing coming. What am I gonna tell his mother? Hey, just your friendly neighborhood watch. Shooting down Institute spies as they crop up. What happened here? Ah, poor Sammy got snatched up by the Institute. Then those bastards send this low-rent double in his place. It's pathetic. They didn't make it 2 days before everyone realized something was wrong with him. Then we made the call, and here we are. Speaking of which, I gotta figure out where this body needs to get dumped. Why don't you get going? Got a reason to be bothering me? I just had to shoot up a synth body snatcher over here. He was a synth? Yeah, unbelievable, huh? Sammy was fine a few days ago, and then bam, he's acting funny, gives up cigarettes, the booze, stops cheating on his wife. I mean, the man wasn't a saint, but he was who he was, you know. The Institute ain't got no right to replace him with a synth double. Look, we gotta clean up here. You keep close to you and yours, all right? Running from something? Welcome home. Better keep your iron strapped on. Friendly advice. The Institute and their synths. Not so scary now, huh? You step through the gate, you got balls. Stay free, man. Yes. Так, глянемо сюди. Потім сюди. Fred, are you going to hang out in the lobby all day again, or are you actually going to go down and do some work? Being available to the customers is work. It's not all about cooking chems, Claire. It's not all about sampling those chems either. Maybe if you stopped using, you could focus. What? Where's the fun in cooking it if you ain't using it? My mistake. Oh man, someone new! You need some Jet, man? Home-brewed, reasonable prices? What's Jet? You don't know? It's the best. It just hypercharges Трохи everything. накатує, Like you що? got the speed of 10 men in one inhaler. What other kinds of chems do you have? Well, you got your medicinal shit, Rad-X and Rad-Away for radiation sickness. Hey, do you think that's why they call it Rad-X? That's far out. Mentats are for the sciencey types, you know, eggheads looking for a boost to solve big problems. Buff outs for the muscle men. Fuck, just try it all is what I say. You have any work? Yeah, actually, you might be perfect. You know the Gunners, right? The high-end mercenaries? Well, a few of them were talking about scavenging around that old hallucinogen building. I mean, just think about that name. There's gotta be some shit there that's out of this world. You get me something, I pay you 200 caps. Your offer's a little low, Fred. Oh, I see where this is going. Job's going to be 200 caps, no haggling. You said there were gunners out there? The blackest-hearted mercs around, friend. Well-armed, organized. So, you know, make sure they don't catch you. Anything more you can tell me about hallucinogen? Like I said, that name's killer. They probably made all kinds of chemicals worth grabbing. The Gunners were willing to send a team in there, and those guys don't go after lame marks. All right, Fred. We have a Я deal. там вже You're був, the best. здається. Absolute best. Тільки я там не візьму цю.
Я переплутав. Before you even start, let's skip to the point. We have rooms, one room specifically. Payment due up front. Ого, яка... Can you tell me a bit about this hotel? Oh, why do they always have questions? The Hotel Rexford used to be a grand establishment. We even had guests that didn't throw up all over the floor. But now the only people who come by are looking for somewhere to nurse a hangover or shoot up chems. So, still want a room? Who owns this place? Mr. Morowski. Oh, you should have seen him in his day. This place used to be flowing with high-end chems, beautiful clients, and oh, the parties. But now he just stews in the back office and disgraces his parents' memory. I swear, if they knew how far he's fallen, they'd die all over again. So why don't you rent a room before I get worked up? Tell me more about this Morowski character. Oh, why bother? He's worthless. The other big names caught him with his pants down, and now he just has this ratty hotel. That's the way good neighbor operates. The strong make it to the top until someone stronger kicks them down. Now, are you buying this room or not? Tell me a bit about yourself, Claire. I have been working in this hotel for over 40 years, and this is not how I imagined spending my retirement. Now, are you done being nosy or are you getting a room? Нервово. All right, here's your money. The room is on the top floor. When you come to the hallway, it's the last one on the right. Ладно, отримую баф на цей. I just clean up around here. This place ain't what it used to be, and it ain't used to be much. It's my favorite person. Got some premium. Fred. Whoa, it's you. Didn't I just see you? I got whiplash. Oh man, you should definitely try this stuff. I've got a few minutes to browse. This is gonna be great. Ім'я всіх видів. Hey there. You're new around the Rufus. neighborhood, if I'm not mistaken. Rufus What do you Ribbons. think of the place? Ще один Руфус, що таке? Why do you ask? Just trying to get a feel for you. Ain't exactly the safest neighborhood, so I like to know who's gonna cause trouble and who's gonna end it. Name's Rufus. I do repairs around here. Keep the robots running, sell a bit of scrap, that sort of thing. I'm usually here or drinking that swill Charlie slinging at the third rail. Looking for parts? I also might have a job for you if you're interested. Роботка, давай Don't know роботку. if you've had the beer down at the third rail, but I swear Charlie must have found it in a sewer. Found this holotape while doing repairs at the Rexford. Delivery notice for a brewing machine. Pre-war. Thing is, it was never delivered. Well, with all the bombs and all. Done some asking around, and I think it might still be intact. Which is where you come in. What's the catch? The usual. Place it's in isn't empty. Might have to shoot your way in. Think you can get a hold of that brewing machine for me? Isn't brewing equipment going to be kinda large? Usually it is, but apparently this machine has been miniaturized, so that shouldn't be a problem. Are you gonna take the job? I assume this is a paying job. Wasn't planning on stiffing you. 100 caps and a cut of the beer. Are you gonna take the job? I'm in. Let's do it. Great. So, the brewing machine is in the basement of an old bar called the Shamrock Tap House. When you leave town, make your way around east till you hit Atlantic. Great big green sign. Bring it back here when you're done. Не булькання. I am so happy to see you again. I got all kinds of candy if you're in. Це наркоман, коротше. Фреда Аллена? Це ще хто такий? Так, я ж кімнату зняв.
О, власник. Look, I know it's an open door, Boss but Morosky it's don't like like to a be disturbed. philosophically open door, okay? Get the hell out. Keep things cool, and we won't have to tussle, got it? Hey, Morowski. You want a room? Claire runs the desk. Give her something to do besides breathing down my neck. What? You got an itch or something? Talk to my associate, Fred Allen. Our selection ain't what it used to be, but the boy makes a decent Ken. What's up, Morowski? Got a reason you're in my office? Look, I'm not mad, but my friend Stan over here, he's got a temper. Hates people who loiter. I know I'm not exactly the most feared man and good neighbor nowadays, but would you just leave? I'm trying to work here. А нічого ти не робиш. Hey, Morowski. Let me offer you some advice. You're always up until you're down in this neighborhood. You feel big now? One day you won't. Let me offer you some advice. You're always up until you're down in this neighborhood. You feel big now? One day you won't. Hey. What? No, it can't. Це той. It's you. Це той, що прийшов до нас на початку гри. Hills, right? Wait, are you from Vault-Tec? I am Vault-Tec. 20 years of loyal service, and now look at me. I wasn't on the Та що list. цілів, чого ти жартуєш? You, look at you. 200 years, and you're still perfect. How? How's that possible? You don't know? They didn't tell you? Tell me what? What is it? How did you get through these last 200 years untouched? The vault had these pods that froze us in place. I only thawed out recently. What? Vault-Tec never told me that. Unbelievable. Well, I had to get to the future the hard way. Living through the filth, the decay, and the bloodshed. Look at me. I'm a ghoul. A freak. Are there any other ghouls out there from before? You mean crazy Kent and nothing bothers me, Daisy? Yeah, there's a couple of us. But no one from the neighborhood. No one from Vault-Tec. They just left me there. Don't take this the wrong way, but you were pretty ugly before. You know, you're the only other person I met from before. Oh God. I've been so alone here. No Commonwealth settlement. Once a ghoul with 200 years of Vault-Tec seals experience. Це точно. Where else could you go? Diamond City bigots don't allow ghouls inside. It's just here or back at Sanctuary talking to that crazy robot of yours. Good Neighbor seems like an okay place. Just make the most of it. You know, if you heard that same keep your chin up shit for 2 centuries, you might feel a bit different. Just leave me alone. Я б його до себе взяв би, але... Де він баню? Казала, одна кімната всього є. Брехуни.
Ось вона. Точно. Провітряну силову броню. That power armor will provide adequate protection. Упс. Так, я міг когось поранити, треба обережно бути. Так, зайдемо до Хенкока, він точно щось має сказати. І вирушимо на Atomic General Check там. Таке. А, ми ще ж шукаємо. Ми шукаємо інформацію про цю емоджу. Блін. І там на когось напали, на якесь моє поселення. Я вже 4 квести взяв, поки. Ти ж на березі, там не згадай, що це таке. Там супермутанти, здається, туди налітають, але зараз також може пройти. Ой, у мене ще рівень, здається, я вже половину взяв, а ще не розподілив попередній, треба глянути, що там треба. Вона не любить добрість. О, рейдери. Ого. В силовій броні вже. І з шоломом. Боже, як вона б'ється, це капець просто. Уже вбила. Як так швидко, який демедж. О, легендарний. Не та зброя. Готувала. Генерує. Стімпак. О, цей лазер, який просто вбиває. Менше шкоди від тварин на 15%. Взагалі шансів нікого немає з... О, ще одна. Це вже по 2 легендарних нападають. Рамп, конечно, вас помітить, якщо ви перебуваєте. Боже, в мене вже такої, я не знаю скільки. Починають повторюватись. А турельки що, не живі? О, поламалась, напевно. Та ні, не поламалось. Ну, тобто не 100%, але й не поламалось.
Так, в мене рівень, тоді треба повернутися. Я можу, в принципі, 4 науку брати і ще багато чого, що там треба. Давайте глянемо. 4 наука треба. Тут ще 46, я пам'ятаю, що не скоро. Фанатик зброї можна 4. Бар'яр треба 4. Це і те, і те мені потрібно буде. В принципі. Наука. Наука на 41 рівні 4. Експерт з політехніки, щось не бачу, що там треба на наступний рівень. Що тоді брати? Стійкість це не таке собі. Брати, напевно, треба зброяра і фанатика зброї. І це дозволить мені, напевно, перейти на максимальний рівень. Чи там науку треба ще, я вже не пам'ятаю. Ні, наука не треба. До речі, в мене алюміній, керамік. А я влітку крафчу. А, тут 4 наука требується.
Т-45. Т-45. У мене ще нема Т-60 і лівої руки, і правої руки. Видно, що немає. Зменшив захист до мене, вони нападають сюди. Це капець просто. Я не можу зрозуміти, як працює напади. Що так багато займає? Я щось кидав, здається, ні. Старий Капітолій. What? Good neighbor ain't good enough for ya? Go check out Covenant. Heard that place is all kinds of fancy. Look at you clanging around. A regular knight in shining armor. What, you need something to take the edge off? Fred Allen, Hotel Rexford. They'll hook you up. What you admiring? The clothes or the man wearing them?
The Hotel Rexford's got rooms for rent, if you want something more comfortable than a bedroll on the floor. Look, I don't like to brag, but I'm a lover and a fighter. Know what I'm saying? Oh, geez, you ain't one of them diamond Fahrenheit. city types, are you? You ever tried chess? Sometimes you need to sacrifice a piece to keep the game going. Keep that in mind. Ого, козля. We didn't get to the top of this town by playing fair. Got a lot on my Металічні броні. Excuse me. Металеві. Так, ну що, Too Хенку. bad about Finn. Gonna miss him next super mutant attack rolls round. Oh well. What can I do for our newcomer? What's your story, Hancock? My favorite subject. I came into this town about a decade ago. Had a smooth set of skin back then. While I was busy making myself a pillar of this community, I would go on these, like, wild tears. I was young. Any chems I could find, the more exotic the better. Finally found this experimental radiation drug. Only one of its kind left, and only one hit. Oh man, the high was so worth it. Yeah, I'm living with the side effects, but hey, what's not to love about immortality? You're immortal? Well, not exactly. Ghouls just age really, really slow. Something about the rads, maybe? Who knows? All that chem use definitely prepared you for a career in politics. People respect me because I don't put myself above them, alright? I sling and shoot up just like the next guy. Now, before you bring me down, is there anything else you need? Tell me more about this town of yours, Good Neighbor. It's all about the people, understand? They're freaks, misfits, and troublemakers, and that's why I love them. Everyone here lives their own life, their own way. No judgments. Now, was there anything else? Did I hear you talking about the Institute? You like my little speech? I do it every once in a while in case they're listening in. I want those synth makers to know that Good Neighbor is off limits. No one gets replaced in my town. But hey, weren't we talking about your needs? What did you come here for? Why does the Institute replace people? Hell if I know. Mess with people's heads, control us from the shadows, or maybe they do it just because they can. No one knows where the Institute is, what kind of people they are, or why they've decided to engineer their own slaves. But there it is. Just to be clear, everyone's welcome in Good Neighbor. I don't care if you're a synth, ghoul, or even a super mutant, so long as you play nice. And let me tell you, synths still under the Institute's control don't play nice. Done talking about this. Бачите, мені інститут теж не подобається. Looking for work. Work, huh? I'll tell you what, I got reconnaissance needs. There's a lot of weird talk coming in about a place called the Pikmin Gallery. It's raider territory up there, but they've been quiet. Like uncomfortable post-coitus quiet. Snoop it out and give me the word. What else can you tell me about Pikmin Gallery? Nothing. That's why I'm paying you to go out there. I might be interested, but let's talk money, Hancock. Cut the bargaining shit. You know what I'm thinking? You get the standard payout of 200 caps. Take it or leave it. Scout out Pikmin Gallery. On it. Cool. Be thorough, okay? I'm not paying for a look-see. Find out what's really going on there. Дістанемося ми і туди в свій час. Wake up, Commonwealth. Десь демона. Synths are not your enemy. They are victims in this war as well. True, they were created by the Institute, but they were created as slaves. Thinking, feeling, and dreaming beings, utterly oppressed by their tyrannical masters. So join with us in fighting the real enemy, the
Institute. Join the railroad. When you're ready for that next step, don't worry. We'll find you. Цікаво. Вони теж знають проти інституту. Так, можна рухатись далі. Далі. Залишилось зовсім недалеко до цього заводу. І недалеко до форту. Маю ще бонус. Нема вже. Та йо-моє. О, розпитати про зникнення, а воно не Я не розпитав. А, стоп, я ще ж не був тут. Це щось інше. Я не був тут, що це їхній бар, чи що це таке? Ледь не пропустив. Hancock says newcomers are welcome in the third rail. Go on in. Hey there. Downstairs. Don't bother the other patrons. Колишнє метро? Я типу через металошукач приходжу в металовій броні. Угу. Це бар, так. What? Another one of you mercs looking for McCready? He's in the back room. God, I love this song. You step through the gate. You got balls. Hey, sister, how are you? Did you come in just How's your for fella? the beer and cigarettes? Things are rough right now. He's not A used to broken dating down dream. We've had nothing You're but tired fights. of chasing. Hey, I had some hang-ups the first time I dated. But Жива? Манолія. Ого. So we're glad you dropped by. Come in, loosen up your tie. Have a drink or maybe just one more. Boy, we got beer. But if you're You ain't searching buying for beer, you ain't something to bring you Do you know Imogene Cabot? Name rings a bell. Kind of balmy. Haven't seen her in a while, though. Try Magnolia. She likes to make friends with people. She might know more about this missing bird. Magnolia! This guy wants a word. Перервав пісню. What's the matter, handsome? You don't tell me you didn't like the song. once or twice. Too weird for me, though. I've never heard that song before. Real. Who wrote it? I did. Everything I sing is an original. Now, there's something special about you, isn't there? Don't tell me. Let me guess. Ah, of course. It's those powerful muscles of yours. My, I could get used to looking at those. So what brings a man like you to my part of town? What do you think? We're all trying to forget something, are we? I think you and I are gonna get along. So it's my turn to answer questions, right? What can I do for you? Do you know Imogene Cabot? Imogene? Sure. I know her. I haven't seen her in a while, though. Were you a friend of hers? Do you know where I can find her? I guess that depends on why you're looking for her. I'm trying to help her. Do you know where she is or not? I don't consider it polite to gossip to any stranger who wanders into the club. Now, if you'll excuse me. Nah. Excuse me, miss? You're looking for me? What can I do for you? I was wondering if we could get to know each other better. Oh, really? Go on. Там пройшла перевірка, тут не пройшла.
It's tempting, but unfortunately I'm married to the stage. На сцену. Чекай. Magnolia. You again. It's my lucky day. What do you need? I wouldn't mind hearing a different song. The audience is always right. Безкоштовно. Paying customers only. Charlie. Order up or forever hold your damn mouth shut. Who's the singer? That is Magnolia, flower of the third rail. Anything you want to know about her other than that is her business. Now, you gonna order? The third rail. Is this your place? What? Nah, golf. Place is Hancock's. Oh, Charlie just keeps the floor clean. The drinks dirty. So, you buying or what? So Hancock's the owner? That's right. Owner and mayor of this whole bloody town. Trust me, never get on his bad side. Oh, and stay clear of his bodyguard. So, what's your poison? Hancock has a bodyguard? Yeah. Redhead with the condescending stare. Trust me, Cub, something about her ain't right. Not that I'd ever admit saying that. I'm trying to sell drinks here. You in? What's the word around town? Well, they say there's a newcomer around here who doesn't understand that I'm a bartender, not a damn news spot. Now, are you gonna drink? I'll take a look, sure. Here's to drowning sorrows. Ясно, дати набір. Now that you're liquored up, got a proposition for you. I need a dirty boy to do some dirty, dirty work. Blood on the pavement, bodies in the ground, that kind of thing. Interested? I want to hear the details first. I got a certain anonymous client who's paying top dollar for a clean-up job. 3 locations. Everyone inside. No witnesses. Only catch? It's all in town. The old warehouses, so I can't use my regulars. Too noticeable. Заточка, не зрозуміли, що там. Рейдери? The job's 200 caps. Payment after it's done. And don't worry. I'll know when it is. I don't do work unless I know who's paying the bills. Not your concern. Now, you taking the job or what? 3 locations? That's a lot of time. A lot of bullets. Well, I guess we could sweeten the pot a bit. 250. Too low. Barely covers the risks. Listen here, you. I'm playing ring around the rosy with no hired gun. Now the client's offering 200 for the job, and 200 is what you'll get. I'll get it done. You better. Now go out there and bust some heads. It's just you and you and you. Складів добросусідці. Yes. And we'll be right back. Beautiful as always, Mags. Thanks, Charlie. Can I get some water? No need to even ask. I always set aside a stash of the good stuff just for you. You are such a sweetheart, Charlie. Thank you. You're becoming quite a Напевно, не regular. вдасться через харизму пройти. Well, the beer still tastes the same. Like shit. Hey, Magnolia. Hello Keep your again. iron strapped on. Something I can do for you? Friendly advice. Do you know Imogene Cabot? That depends on why you're looking for her. Her family hired me to find out what happened to her. Well, О, спрацювало. I suppose it won't hurt to tell you. Напевно, нижча перевірка. Do you know where she's gone? There was this preacher fella who used to come in here all the time. One of the slick ones. Always going on about remaking your life and so on. Most of the customers wouldn't give him the time of day, but Imogene, she latched on to him for some reason. I don't suppose it hurt that he was easy on the eyes. Intense. Some women find that irresistible. Pam, would you come over here a minute?
there a problem, Miss Magnolia? No, this fine gentleman here was just looking for Imogene. Do you happen to know where that preacher fella came from? Brother Thomas? Yes, that's right. The one Imogene was always hanging on. Had to throw him out. Wouldn't stop bothering customers with that salvation racket. Kept going on and on about joining him at the back bay. Then he'd shove those stupid flyers in your face. Here, I kept one of them, just in case he didn't pay his bar tab. Well, thanks, honey. You were a big help. Anything for you, miss. I hope Imogene's all right. I didn't much like the idea of her going off with that preacher fellow. I toss out the troublemakers. Keep that in mind. Окей, ми знайшли її. Магнолія прикольно. Співає, принаймні. А не як усі. Так, ось тепер. Куди воно мене відправило? Ось сюди. Чудесно, але... Треба поспати. How's it going? You find that brewing machine yet? Or are you just here looking for scrap? Йдемо в готельчик, розшукаємо Джин, можливо, глянемо ще на якісь локації. Але, напевно, ні. Looking for a room? Here's your caps. Top floor. Long hallway. Last room on the right. Значить, не можу тут зняти. Можу, вже знімав. Чекайте, мені здається, зараз від подірості якось не так діє. Я подивлюся, може від... Зараз в інтернеті. Може від часу у нас залежить інтервал, чи що? Так. А, 8 ігрових годин тримає. І спати можна дуже мало. Тут можна романтичні відносини з компаньончиком завести? Серйозно? Напевно, не з усіма. Напевно, з Магнолією можна.
Капець як мало. Жесть, просто. Ну добре, це не та гра. Це буду займатися Mass Effect. Коли я буду перепроходити трилогію. Коротше, 8 ігрових годин триває. Якось там швидке переміщення на нього впливає не так, як... Так, вони стрибати не можна, я там ще когось приб'ю. Claire runs the desk. Give her something to do besides breathing down my neck. Ага, де вихід? You been to Diamond City? Good noodles. Bunch of assholes. І стільки одні блоки, ось де я їх фармлю. Я зрозумів. Рахуйте з DLC фармлю. Карликовий огай? Серйозно? Капець просто.
Напевно, нам сюди. Послушники, місіонери вже щось дуже підозріливо. Підозріливо на секту змахує. The ample lighting here reduces the threat of an ambush. Ось і Томас. Hi. Welcome, neighbor. We're always glad to see a new face around here. Tell me something. You ever feel like this whole world is broken? Do you ever wonder why things can't be the way they were in the good old days? I'm looking for Imogene Cabot. Oh, I'm sorry, but Imogene is indisposed right now. She's not seeing visitors. What's she doing here? Is she a member of your movement? Actually, she and I are, you know, romantically involved. Not that it's any of your business, but she and I are just having a little relationship trouble. You know how it is. She's not seeing anybody until she cools Не off. вірю. You're not holding her prisoner, are you? No, she's not a prisoner. She's just locked in her room until she calms down. Замкнув в кімнаті Acting просто. crazy, threatening to run off. You know how women can get. I'm a friend of the family. Maybe I can talk some sense into her. Look, truth is, we had a little, disagreement about her joining the movement. She got kind of violent. So I locked her in there until I could figure out what to do with her. If you're willing to Safe. take her off my hands, let me unlock the door for you, and then she's all yours. I've got to warn you, she's way stronger than she looks. It took all of us combined to even get her locked up in there. Якісь фанатики, блін. She's all yours, neighbor. Просто віддав, налякавши його. This area is rather tidy. You must be Imogene. Don't tell me. Jack sent you. You're Jack's sister. I was expecting someone a bit younger. You really know how to flatter a lady, don't you? Just to be clear, I'm Jack's younger sister, the baby of the family. Once I get home and get some of Jack's serum, I'll be back to my usual stunning self. Jack has a serum that reverses aging? It's more like it halts aging. I started taking it when I was 32, so normally that's what I look like. You'll see once I get my treatment. I was well known as one of the belles of Boston society, back when there was any. What happens if you don't get more serum? Oh, I don't think we need to worry about that. I've gone without a treatment much longer before with no lasting effect. Yeah, whatever. Let's get going already. It wasn't my idea for you to come down here poking your nose into my business. Do you want to get out of here or not? Well, yes. I've been waiting to see if Thomas would come to his senses. But since you've already gone to all this trouble, I may as well leave now. I was bored with Thomas anyway. He seemed so interesting at first. But after we got here, he turned out to be just another brute. He actually thought he could force me to join his absurd cult. Розумію, що це таке. No, I didn't bring anything worth taking with me.
Oh, I'm not going with you. You can tell Mother I'll be along home before too long. I just need a drink first. Першої леді була, ну фігурка в неї нічого не так. О, я можу тут спати? Цікаво. Так просто досить обсихаю замовити. Що в мене харизма не... А, стоп, в мене ж харизма більша, бо я ж прокачував поселення. А ні, 6, яке воно високеньке. Коротше, не зрозуміло. Добре, повертаємося до Кеботів. Цікаво, якщо я поставлю на 4-й науку, 4-й цей зброяра собі стелс. І буду присідати і в стелс входити, будуть всі бачити мого компаньйона, а я буду просто як в стелсі. Стріляти чи ні? Стелс бочно, наскільки я знаю, він же ж не... Не розсіюється це, не щось таке. This is maddening. You lead the way, and I'll follow, sir. Edward, switch over to the Hartley modulator. You copy? now. How's this? Oh, that's done it. Edward, what's going on there? We're under attack. They're inside the building. Inside? Can you keep them out of the basement? I'm trying, Jack. I've never seen raiders that... For God's sake, Sammy, the doorway, right there. Sorry. Things are a little busy around here right now. Listen, if they're inside the building, you have to go to the office and shut down the elevator. You can't risk them getting to Lorenzo. Got it. Office, elevator. You better round up whoever you can and get... Hello? Edward? Come in! Edward! There's no signal at all. I've lost him. What's happening, Jack? If these people are inside Parsons, if they free him... Don't worry, I'll handle it. I always knew it would end this way. I never should have allowed you to lock up Lorenzo in that place. That isn't helping, Mother. And as I recall, using the serum was your idea, not mine. So what are you going to do? I said I'll handle it. I'm thinking. What's going on? That was Edward. He's at Parsons, the old asylum. They're under attack by raiders. It's strange. The guards have held off raiders before without any trouble. I don't know what's gone wrong this time. What happened? The guards at Parsons called in that they were under attack. Edward went to help. I've only just been able to raise him, briefly. I didn't get much, but it sounds like the situation there is nearly out of control. I wonder if these could be the same raiders that stole that last shipment. If some of them had used the undiluted serum, it could explain their unusual success against Edward's men. What exactly does this serum do? There's no time for that right now. I'll explain on the way. Hold on. Weren't you off looking for Imogene? Did you find her? I found her, as requested. Now what about my pay? Oh, yes. Edward usually handles these things. You want caps, I suppose? Let me see what I have. Here.
I hope this is close to your usual fee. At least there's one small comfort on this terrible day. Before we go, I need you to understand something. When we get to Parsons, you need to do exactly what I tell you. Nothing more, nothing less. Is that clear? Why is that so important? If these intruders have gotten past Edward's men, they may have created an extraordinarily dangerous situation. I'm the only one who understands how to deal with these dangers. Is that clear enough for you? Ні. Okay. Good. Make sure you have whatever you'll need for a serious battle. I'll wait for you outside. Jack, be careful. And try not to hurt him. I love Father at least as much as you do. But you know as well as I do that if he gets free, there will only be one option. Don't let it come to that, please. I'll do my best, Mother. And if Imogene finally comes home, for God's sake, don't let her leave again until I get back. Now, I really do have to go. I don't need anything right now, thank you. Так, ну ми рухаємося. Чекайте. Раз ми вже почали робити цей квест, він веде сюди, в лікарню, правильно? Правильно, ми підемо і збережемося тут. Давайте кажу, збережемося. Прямуємо буст. Таємниця будинку Кеботів. Та я вже згадую, що за таємниця. Трішечки, але... Ці точки, точно. Ready? Let's go. Just to be clear, under no circumstances can we allow Lorenzo to be freed from Parsons. We have lost my father forever. I refuse to let that happen after spending so long trying to cure him. Що, псих? Збирається з ним бігти сюди, аж сюди. Десь тут за ліжко. That suit should tip the balance of things in our favor.
Edward's men seem to have given a good account of themselves, but not good enough, sadly. Угу. We need to get to my office. From there, we can see how bad things really are. Okay, stick close, follow my orders, and I'm sure everything will be fine. Let's go. Круті рейдери були чи багато їх. Як вони змогли перебити цих найманців? Найманці були дуже серйозні насправді. Окей, йдемо всередину. Door's blocked from the other side somehow. We'll have to find a way around. This is a fascinating study of anatomical remains. Marvelous splatter patterns. Wait, listen. Get ready. Where that new juice is coming from? Hell yeah. How'd you get any of it anyway? Lefty doesn't even like you. Alright, cashed in some favors for people who Lefty does like. You're just sorry. Hey, you better be right. And Lefty better share it out fair, or it's not just me that's gonna be sore. Оце називається, блін. Don't you die on me! Дайте стріму, не видно нічого. Можна так смажити їх. А ну, не вижу. That's the last of them. Оце вона зла. You feel that? It's called fear! It's called shooting straight, brother. Що випало? Сувенір монітор жабки? Are you injured, sir? Yes. Веди давай. О, легендарний ТГ. Be careful.
Пішли. О, ну цей мертвий. А, ні. Я так передумав, переплутав з іншим. Беремо скорочення. А, ось він мертвий. Не живий, Дігон. You okay? Don't worry about me. О, пупс харизма. О, тепер збільшує харизма. Це нормально, зможе більше I'm not dead yet, but I don't think I can. людей. You kept them from using the elevator? Yeah. I sent the elevator down to the basement like you wanted and shut it down. Good. Shot quite a few of them before they decided to leave me alone in here. Haven't seen anybody for quite a while. I think it's hard to keep track of time. Are you sure you can't get up? I could really use your help. Yeah, Jack. I'm pretty damn sure. Well, then don't worry about it. Me and your friend here will have to take care of things ourselves. They've definitely reached the basement, although I don't understand how they knew how to get past it. It doesn't matter now. We'll have to go through the abandoned part of the building. It looks like the Abremelin field is still functioning, although several of the security doors in the basement have already been breached. We'd better hurry if we want to stop them. They seem determined to reach Lorenzo for some reason. А ну. Він якось тримає. О, зараз ми подивимося, що за пацієнти. Кебот Лоренцо, ось 835 рік.
Так досі. What exactly is going on here? I suppose it's time you knew. You may have guessed by now that my family and I have lived for a very long time, thanks to the serum derived from my father's blood. I discovered the alterations to his blood in some of my earliest attempts to remove the artifact. I eventually isolated the anomalous compounds, which led to the serum treatment we still use. Why can't you remove the artifact? When Lorenzo put it on, it somehow fused itself with his nervous system. All my early attempts to remove it nearly killed it. Артефакт, що знайшов Since там, then, в I've серії. confined myself to trying to understand how it works in the hopes of neutralizing or disabling it. It's hard to overstate exactly how dangerous the artifact has made Lorenzo. In addition to being homicidally psychotic, he has also gained enhanced strength and unusual resistance to most kinds of physical damage. He also commands a kind of local telekinesis, which appears to be projected by the artifact itself. Now, we need to get to the base before these intruders find a way to set Lorenzo free. Follow me. Be careful, Jack. You too. Оце так тварюка. Оце так артефакт знайшов. А хіба нам не в ліфт? А, ліфт вже заїло. Оу. Давай, давай, йди. Можна підсмажити, а ну. За секунду просто. Куди дивишся ти? Стіпко. В ноги дивитись треба, що не бачу тут. Ідеш? Відчиниш? Ясно. We never used this wing. Nobody's been in here for decades. There's no telling what we'll run into. Let's hope we can find a way through. The utility elevator is on the bottom floor. Is there a reason Come the on. hairs on your neck are standing up like that? Like he ever tells us anything. There. Not exactly the pushover that we were promised. Got it. Страшна штука. Дивіться, як страшно.
Не поможемо, він точно не відіб'ється. Горше не відіб'ється. Оце махнуло його. This is my property. You are trespassing. What the shit? Who is that? Лікарня, якийсь, блін, не знаю. It's going to be difficult finding anything useful in this mess. Будинок жахів. Come on out. I'll make it nice and quick. Did you hear that? Not much of a threat after all. We don't have time for this. Опять. О, це вже щось. Щось серйозне. О, берсерк. Чому можна дістати зброю? Ну. Не дискав зброю, не діставалось. That's the last of them. The past yields such interesting finds. Sweet. I've done this hundreds of times. Think you'll be any different? Це без пастки. Where'd that little fucker go? Ого. Та що ж вони тут за таємниці такі? God's sake, how many of these bastards are there? Не вижу.
The old utility elevator is still working. Давай, пішли. This will take us to the basement. Come on, this is the only way down. А де Ада? Going down. А, завантаження, напевно. О, з'явилося. Під землею супер глибоко. Прям бункер якийсь спускаємось під лікарні психіатричної. В принципі так, психів треба тримати подалі. Але це вже дуже далеко. Давай, відчиняй. Kill everyone you see. Don't hesitate. We can't let them release Lorenzo. Може, ми вже його звільнили. Дивіться, біжить собі, нічого не бачить. Тих багів куча бачу. Оце вона жорстока. Його батько, напевно, цей маленький зелений чоловічок. А, он артефакт її надів на голову. Та ні, простий. Hello, Jack. It's been a long time since I've had the pleasure А, of он personal артефакт який. visit. Father, I will stop this. My powers have grown, Jack. The artifact still has so much to teach me. Once I am free, I will be happy to teach you too. You know I can't let you out until I can remove the artifact. Let me see. Lucifer's balls. They've locked down all the security doors. I'll have to open them one by one from here while you work your way down the hallway. Quickly now. That's right. You need to shut down the containment field in order to open the door. You worthless maggot, hurry! You're running out of time. That's right. You need to shut down the containment field in order to open the door. They're almost through. Get that door I'm opening open. the main door. What the hell Hurry! is that? The Abremlin field is down. Apparently, even the simplest task was beyond your capabilities. That's it. Oh, it's on! Strength returning. Ого. Де ця зброя? Таємнича сироватка, 4 штуки. Kill them, quickly! Hurry! It won't be long before nothing can hold him. Usually simple. Hurry! It won't be long before nothing can hold him. It's not too late. It will take some time for him to regain his powers. We still have a chance to stop him. Don't listen to my son. He's the crazy one. You know this. Look at what he's done to me. I built a failsafe into the containment grid. Switch the 4 Abremlin generators to manual override, and I can flood his cell with a lethal dose of Zeta radiation. Do the right thing. Open this door and let me out. He's lying! Please, just open the door. As soon as you set the Abremlin generators, I can end this. Everything my son has told you about me is a self-serving lie. That must be obvious now.
Think back on everything Jack has told you. Who do you think is really the crazy one here? Do the right thing. Let me out of here. Everything my son has told you about me is a self-serving lie. That must be obvious now. Дивно. Я, в принципі, зберігся, мені цікаво подивитися, що буде випадку, коли я його звільню. Хоча мені не підобається, він дуже виглядає дуже підозріло. If you don't set the generator soon, he'll free himself and then we're all dead. Do not listen to him. This is what he does. Surely you can see that. You fool! Ah, at long last, you did the right thing. You'll see. Father, don't do this. Too late, Jack. Why don't you wait there so that we can have that little chat that's so long overdue? Get away while you can. It seems Jack doesn't want to talk to his father. We'll have to kill him, you know. And all the rest of them. How long have you been locked up in here? My loving son trapped me here in the year of our Lord 1898, so, almost 400 years. I think you were about to agree to helping me kill Jack and the rest of my traitorous kin, yes? Say I do help you kill Jack and the rest of your family. What's in it for me? What Jack stole from me, I will give to you freely. The gift of immortality. But first I have some unfinished business to deal with. Все, якась нагорода незрозуміла буде. Meet me at Cabot House. I'm sure that's where the rats will congregate. Цікаво, що буде в варіанті. Ось цьому. Якщо я не буду випускати, а так то він злий, я так розумію, він дасть мені просто якийсь потім перк. You need to shut down the containment field in order to open the door. Shit, they're breaking through the security door. Hurry it! Можна було довести до кінця. You've almost got it. I'm opening the main А door. вбивцю звільняєш. Apparently, even the simplest task was beyond your capabilities. That's it. I can feel my strength returning. No way is this working. Now, I will finally be free. Before nothing can hold him. Вона атакує чи втікає? Я так і не зрозумів. Don't listen to my son. He's the crazy one. You know this. Excellent. Look at what he's done. Nice. To me. I built a failsafe into the containment grid. Switch the 4 Abremelin generators to manual override, and I can flood his cell with a lethal dose of Zeta radiation. Do the right thing. Open this door and let me out. При шкоді 50, радіація мінус 3. А, сила 5, ну воно. Це все, що воно дає. Do the right thing. Let
me out of here. That's it! Don't worry. This Zeta radiation won't harm you. I'm sorry, Father. I did everything I could to avoid this. I believe I was close to finding a way to remove the artifact. Liar! Get upon me here forever if you'd had your way, puny worm. Do you truly think you have the power to destroy me? Goodbye, Father. Костюм, а маску не можна взяти. Цікаво, це тут діє цей? Радіація. That would be more efficient if it was a holotape. Чи вже вона закінчилася, ми так зайшли собі спокійно. О, не йде сюди. Він, напевно, мав відкрити. А ні, він до мене йде. Hey there. We didn't have any other choice, did we? What would he have done if he'd gotten free? Oh, he would have killed both of us. And then the rest of my family. And that would only have been the beginning. His crimes back when he was free. It was only because of my family's influence that he ended up here, rather than on death row. The world now, it's a world made for monsters. Nothing could have stopped him. No, I've answered my own question. We truly had no choice. What now? I need to bury my father and shut down this place. I won't be back here again. Before you go, I couldn't have done this without your help. I think this is fair compensation. I won't be needing your services after this. You don't need me anymore. No, without Parsons to run, I don't think I'll need such an extensive staff. Saving your family's gotta be worth more than that. You know, I was so close to understanding the artifact. Now that I can study it directly, I may be able to do something useful with it. Come back and see me at Cabot House in a week or so. All my research may not have been Може таки completely in vain. зробить, може щось таке корисне буде. Але квест не почався. Хоч і через тиждень кажу. Hi. I only wish I'd been able to find some way to cure my father before it came to this. I still believe that with a little more time, I might have found some way to remove the artifact. But it doesn't matter now. Excuse me. Leave me in peace. I need to mourn my father. Він до цього був вбивцею. Ясно. Заходь всередину. Всередину.
I'm not certain what caused this mess, but perhaps it's best that we weren't here to find out. Так, я буду завершувати. Схоже, я рівень взяв ще один. Цей крест таки не виконали і повністю з лікарнею завершили. Сподіваюсь, ми щось отримаємо. Ну, він сказав, що ми щось отримаємо, але... Таке. О, бачите, 17. То має бути більше. Напевно. А, там через Престона ніхто не прийде. Точно. Ну, ніхто не прийде вже до 17, поки в мене не збільшиться харизма. Не знаю, на що воно мені. Ну, хай буде на запасі, бо я що випадково не використав. Так, ми маємо 41 рівень. Фанатик зброї можна по максимуму зробити. Науку по максимуму. Out here, you gotta take things one day. You certainly know your way around a workbench. Чи треба мені... Наука 4 чи ні?
З іншого боку, якщо не наука 4, то... То мені треба ніндзя. Нескрізні постріли потрібно. О, масований вогонь мені потрібен. Це дуже класна штука. Візьмемо таки науку 4, подивимось. Як працювати буде стелс поле. І реактивний ранець. Може, тихенько доходимо до того, що треба побудую все. З поле предмет отриманий. Оу. Вас не бачить. А, він... Рухатись не можна. Окей, давайте глянемо тоді, що таке реактивний ранець. Точніше, наскільки він високо дозволяє злітати. Ого. Не високо, але дозволяє. Тут немає місця, куди так треба. Ти чого сюди заліз? Прикольно. Ну, мене, в принципі, те і те є, тепер буду використовувати. Мені цікаво, як стелс бой працює. Взагалі тут дуже крутий, має притул. Трішки читерська штука.
I've heard of another settlement that's in trouble. I'll mark it on your map. Go find out what they need. We could use more settlements supporting our cause. О, Century Hills. Нарешті захист тут. Ну що? Нарешті спровокувалось. А може, але це квест? Run by ghouls? Isn't that something? Hi. What can I get you? How are things going? Nothing, really. Pretty quiet. Та де ж квест? Ага. We could really use your help. Yes, I'm here to help. What's going on? There's a group of raiders that won't leave us alone. Stealing our food and supplies, threatening us if we can't give them what they want. We know where they're coming Це генеровані автоматично. but we Катя, can't ти вже stand був up там to кар'єрі. ourselves. Вже не раз. Don't worry. I'll take care of those raiders for you. I hope so. We didn't know what to do. I can't remember the last time I had clean fingernails. Було купу разів. I've never lost anyone before. This failure is new to me. Я не пам'ятаю, чи стаз розвіюється при пострілі чи ні. Це ж як стелсбой, правильно? О, ці сюди приперлись. Let me have this one. That's the last of them. Угу. Цікаво, це він мене бачить чи ні? Any idea where they went? Який страшний звук. А як в неї? Ага, в неї катушки по бокам, вона заряджається. Get some, motherfucker! This shouldn't take long. Did you hear that? Found them, sir. Він мене не бачить таки.
Може, вона там просто переріже зараз всіх. Уже. Навіщо я збираю шкіру? Ти зараз що зіб'єшся? Ладно. Ні, нема подвійної. Тобто вони бачать вже, коли ти тут з нею ходишся, це треба десь. Ну, не на мене біжить. Це просто машина для вбивства. My apologies. I think I've lost them. Ніхто не стріляє. Я тут вже був. Справді це друге зачищення вже буде, чи третє, це капець просто. З іншого боку. Всі ці поповнились. Куди полишла, ти ж розіб'єшся? Вижила? Цікаво. Дуже далеко вже слабість. Дуже слабкий демедж. А де звук? Та тікайте, болотники, не до вас.
Ого, а він не атакує. Цікаво. Чомусь раптом. Дружній став. Де це воно? І щось. А. Ну, взагалі вчив. Десь там. Ще не всі. Все? А, все. Ну, це не повна зачистка, тому що там ще там ще є в тунелях. Десь половина приблизно. А це вже третє тут. Raiders thought we were easy pickings. We showed them different. Did you have any luck with those raiders? Yes? I took care of those raiders for you. Really? Well, that's the best news I've heard in a long time. Excuse me. Do you think we're ready to retake the castle? I took care of the raiders that were harassing that settlement you sent me to. The people there have decided to join our cause. That's great news. One day, we'll be strong enough to drive that scum out of the Commonwealth for good. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to... Тільки ж заради до суду і зароблю ці квести. Бо по другому кругу чи вже по третьому. Було затіщати те саме, це... Капець. Так, треба вже завершувати, то вже доволі довго. До наступного разу. Можливо, зроблю перерву з Fallout на кілька днів. Дивимось.